Сонце запізнюється вставати, бо це вже осінь. Прогуляюся я і цього разу біля струмка. Там, де за рябухами, видніються половки, а внизу протікає той самий струмок. Це той струмок, про який я вже давно зняв багатосерійну епопею. Починав я знімати з його витоків і до самого місця впадіння у Орску. А сьогодні йду і відчуваю в ньому запах бензину. В нього викидають стоки зі станції технічного обслуговування та нафтобази. На тому боці під горою видніється бастіон сучасної забудови з укріпленим берегом. Ось він, цей струмочок, протікає під трубою для переходу через нього, але земля просіла і через трубу треба вже перешагувати високо. Проминувши населений пункт околиці Полтави, струмок впадає в ліс. А в лісі жовто від опалого листя. Скалічене дерево тримається на 3 ногах. Та листя на ньому зелене, воно живе. Інвалід. На клинкові омела, рослина-паразит. Струмок за ці роки, поки я його знаю, прорив вже для себе велику канаву. Глибоко, тут його так не перейдеш. Глибоко не стільки в воді, стільки берег високий. Звичайно, що я не встиг засняти, вон під коріння цього дерева залізла водяна криса, яка перепливла цей струмок до своєї нірки. А тут така невелика перешкода, і струмок вже дзюрчить. Від жовтого опалого листя і в лісі кажеться світліше. О, а он і я пішов. Та то було, може, рік, може, 2 тому назад. З цієї водички в небо щойно знялися дикі качки. Не встиг я їх засняти теж. Розширшав струмок, бо раніше я його перестрибував, стаючи на цей пеньочок, а тепер для переходу на той берег вже построїли кладку. Я нахожусь у лісного ручья. На носе ила. Немножко веточек. А рядом вот такая зелень леса. Много различных деревьев. Птички поют. Вот гать. Но это не бобры сделали. Это просто на упавшее дерево нанесло всяких веточек. И вот тут ручей раздваивается. Вон туда пошло старое русло. А вот
изгиб и ручей направление свое делает сюда. И посмотрим еще немножечко. Вот тут можно сделать шаг другой, перейти на другой берег. И тут начинается водопад. Ну, в ручья своя дорога, а у меня своя. Я углубляюсь в лес. Там вдалині ранкове сонечко намагається пробитися крізь товщу дерев. Я тут колись бродив і взимку. Ось ці кадри. Панорама лісу під половками. Лісова прогулянка. Я йду з магазину. Мені цікаво, вперше фотоапаратом знімаю ці кадри. Чи що-небудь вийде, чи ні. От зараз пройду під цим деревом. По дорозі на Юрівку через ліс. Це тут пробігав зайчик, побігайчик. Обгризав, мабуть, десь дерева. Тут з гірки катаються на санчатах та на лижах, але всі вже розбіглися по домам. Перехід через струмок біля Рябух. Це саме те місце, коли я знімав зимовий прохід. Це не постановочний кадр. Листочок насправді застряв між стовбурами двох дерев. А запах бензину і тут відчувається. Забруднюємо ми природу. Люди, схаменіться! Заради таких красенів, чистого неба, птахів, що будуть співати, рибу будемо вудити у тих ставках, куди впадає цей ставочок. На тому березі сонечко висвітлює куполи церкви, а тут внизу ще темнувато. Вибравшись з тієї гущавини лісу, струмок неподалік впадає в інші зарості. Через комиш, рогіз він впадає в ставочок. Стара залізобетонна кладка не витримала потоку води, зійшла з берегів. Поруч майстровито зробили ось такий перехід. В зарості комишу. Ось цей ставок і запросив до себе гостинно води того струмка.
Деякі качки злетіли, але їх в кадрі погано видно. Ось так, каскад за каскадом, залишаючи позаду себе ставки, струмок прямує до своєї головної мети річки Ворскли. Але це вже буде за багато кілометрів звідси. Завершив я на сьогодні свою ранкову прогулянку. Покрокував я до своєї домівки. Ось так я на зиму постригся на лисо. Пока.